Яким буде курс долара та євро у 2022 році та як себе почуватиме бізнес? Сьогодні у програмі «Актуально» говоримо про економіку нашої країни. Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною у студії Оксана Урбан, кандидатка економічних наук, доцентка кафедри міжнародних економічних відносин Луцького НТУ. Доброго вечора. Доброго вечора, пані Наталка. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Перше, що одразу, якщо чують люди пересічні слова «економіка», то думають, що ж зміниться в коливанні курсу долара, євро, чи подешевшає гривня в порівнянні з ними, чи подорожчає? Що можете сказати? Так. Ну, насправді, як на мене, то в нас відбувається все-таки поступове зростання курсу долара по відношенню до гривні, а отже гривня знецінюється. І, як на мене, то згідно прогнозів, і так, як говорять аналітики, ну, я на їх думку покладаюся, все-таки, що курс долара буде до кінця 2022 року на рівні 28,10 копійок. Хоча в державному бюджеті закладено взагалі курс співвідношення долара 28,3. Ну, тобто, що за прогнозами те, що в порівнянні з цим роком, ну, з попереднім 2021, бо я ніяк не можу звикнути, що цей рік вже 22-й, відповідно, трошечки зросте. Тобто, в разі чого, то вигідно купувати нині, щоб десь там потім мати трішки більше грошей? Як варіант, але теж треба враховувати те, що будуть сезонні коливання і поступово буде долар зменшуватися і зростати, так як у нас постійно відбувається в Україні. Ну, як на мене, взагалі найкращим є поняття диверсифікації. Скажу, що це означає. Тобто, це розпорошення ризику. Про це говорив ще Адам Сміт давним-давно, який казав, що насправді потрібно, ну, не можна всі яйця класти в один кошик. Тобто, суть полягає в тому, що доречним є певні заощадження в доларах, певні в євро, частину тримати в гривні. І, в принципі, взагалі краще їх тратити, тому що якщо лишаються в кошти в домашніх банках, а не в банках, то це призводить до того, що все-таки зменшується рух грошей, і це, ну, як на мене, негативно впливає на стан економіки. Сказали, що краще витрачати. На що краще витрачати? Ну, як на мене, взагалі, я вважаю, що найкраще тратити на подорожі. Тому що подорожі – це те, що нас змінює. І це те, що допомагає нам по-іншому сприймати світ, сприймати життя і сприймати себе по-іншому. Тобто, постійно змінюватись, того, що це є саморозвиток. Також я вважаю, що дуже гарно витрачати гроші на свою освіту. Тому що, маючи нові знання, це те, що з нами завжди. Тобто це можуть бути вивчення іноземних мов, це можуть бути різноманітні тренінги. І теж, ну, я вважаю, що дуже важливо все-таки витрачати кошти на своє здоров'я, тобто на профілактику будь-яких хвороб. І кажуть, що лікуватися треба за 3 місяці до хвороби, не за 3 дні до смерті. Тобто, дійсно, коли вести здоровий спосіб життя, бути активним, це призводить до того, що і сприйняття всіх реалій буде значно іншим. Відповідно, люди будуть щасливими і спокійніше сприйматимуть все, що відбувається. Якщо не брати до уваги освіту, про яку ви сказали, на що варто, в що варто вкладати, аби з того мати якийсь зиск? Кажуть, що це може бути золото, яке ніколи не дешевше є, чи квартири, які нібито також вигідно купувати. Чи дійсно так? Так. Насправді теж все залежить від тої кількості заощаджень, які є в людей, тому що, ну, теж поняття інвестицій в різних людей є різним. Одні там готові, ну, інвестувати 1000 гривень в місяць, деякі 1000 доларів, хтось має мільйони. Як на мене, я погоджуся, що нерухомість – це є гарним вкладенням коштів, тому що дійсно поняття є ліквідної нерухомості, яка з часом зростає. Тобто тут ми можемо говорити за первинний ринок нерухомості, тому що вторинний, ну, як на мене, з часом буде відживати, і все-таки він не буде зростати в ціні, оскільки ми бачимо, що зараз зростають ціни на енергоносії. Це призводить до того, що житло без автономного опалення, відповідно, комунальні послуги здорожчують. І, наприклад, якщо, ну, люди дуже багато коштів витрачають на це. Також вторинний фонд, ми розуміємо, пов'язано з тим, що все-таки будинок, якому 50 років, потребує капітального ремонту. Відповідно, це додаткові вкладення. Тобто, якщо вкладати гроші в житло, то все-таки в нову будови? Ну, як один з варіантів. Ну, тобто, кожна людина насправді теж
для себе вирішує, тому що все-таки, якщо ну, порівнювати між новобудовами і вторинним житлом, так, то ми розуміємо, що якщо сім'я потребує велику площу, то це вибір буде на користь вторинного житла. Але говорити про те, що це принесе прибуток чи дохід додатковий в майбутньому, навряд чи. Хоча таке житло можна здавати, і це теж додатковий пасивний дохід, який буде дуже добре. Якщо говорити про золото, повернемось до цього, бо знаю, що дуже багато людей питають нині і в експертів, і в соціальних мережах, чи варто купувати, чи може десь там впасти в ціні. Що скажете? Ну, як на мене, теж золото – це досить ліквідний продукт, так, який завжди має свою цінність, проте теж треба розуміти, що є, ну, скажімо, різноманітні золоті вироби, так, тобто є вироби, ціна яких залежить від маси, але є і дорогоцінні камені, і це теж інвестиція, тому що в діаманти завжди в ціні. Якщо говорити про інфляцію, у 2021 році вона була дуже відчутною для пересічного українця, коли здорожчали якісь певні продукти, а зарплата залишилась на рівні. Якщо говорити про 2022 рік, що можна прогнозувати вже сьогодні? Ну, насправді, теж буде, ну, у нас, в принципі, інфляція зазвичай в межах 9-10% кожного року. Тобто, я знала, що 7. Ну, так, ну, можливо, може бути 7. Тобто, я маю на увазі, що це, скажімо, теп інфляція до 10%, так, який, в принципі, свідчить про те, що економіка розвивається і немає, ну, настільки не, тобто це не є гіперінфляція, яка дуже негативно впливає на знецінення. Це пов'язано все-таки з тим, що в нас постійно зростає мінімальна заробітна платня, і внаслідок цього зростають ціни, і це призводить, тобто, до такої інфляції. Але, ну, як на мене, це керовано і це не є складно. Не те, чого варто боятися, так. Долі Туреччини у нас не бути. Я надіюся, що ні. Тобто, коли ми пережили гіперінфляцію в 90-х роках, то треба розуміти, що все-таки, ну, це зараз досить стабільна ситуація. Бізнес у 2022 році кажуть, що нарешті буде він оговтуватись від коронакризи. Чи дійсно це так? І, власне, що йому чекати? Так, я теж сподіваюся, що бізнес буде оговтуватися, і це пов'язано з тим, що все-таки, ну, будемо говорити про позитивний вплив, що епідемія коронавірус 19 буде вже на спад. Да, тобто буде йти на спад, не буде нових хвиль, не буде мутацій. Внаслідок цього буде поступове повернення все-таки до нормальних умов життя, і це буде призводити до того, що все-таки бізнес буде працювати набагато краще, набагато ефективніше, тому що мені здається, що все-таки люди всі зацікавлені в тому, щоб працювати краще, отримувати кращі результати. Зараз дуже багато представників бізнесу бідкаються на обов'язкове встановлення касових апаратів. Крім цього, кажуть, що шалено здорожчала комерційна ціна на газ. Чи може от це гальмувати розвиток бізнесу саме у 2022 році? Так, безумовно, це є негативні чинники, які свідчать про те, що підвищення цін енергоносії на комерційні об'єкти є досить негативним, тому що насправді зараз проблема, от навіть яка є в місті Луцьку, що дуже часто орендарі дуже мало включають опалення, бо не включають опалення, дійсно дуже холодно в приміщеннях, і тому що якщо вони будуть дотриматись оптимальних умов, то це призведе до того, що здорожчаться витрати на оренду, на оплату комунальних послуг, і це призведе до того, що, можливо, не захоче продовжувати договори оренди. Тобто все збільшення цін енергоносії призводить до поступового зростання цін і нового витка інфляції. Ну, тому що зросте ціна на енергоносії для того, щоб підприємство могло ефективно працювати, воно буде, збільшиться собівартість, і для того, щоб не мати збитку, треба
збільшувати ціну для того, щоб бути на плаву. Крім цього, уже знаю кілька підприємств на Волині, які в січні, в лютому перейшли на дистанційну роботу, інші, в принципі, працівники у такій, так мовити, відпустці теж на певний період часу через це. Тобто і платоспроможність, відповідно, також падає. Якщо говорити про бізнес, то, знову ж таки, дуже багато йшлося про те, що може збільшитися відсоток кредитування людей, але, відповідно, і відсотки кредитів теж будуть збільшені. Чи дійсно це так? І чому, власне, так говорять? З чим це може бути пов'язано? Ну, про те, що відсоткова ставка так збільшиться, це є закономірним, тому що облікова ставка НБУ в 2021 році 6% зросла до 9%, а це ставка, під яку фінансуються банки. Відповідно, якщо зростає облікова ставка НБУ, то й зростають ставки депозитні і кредитні в банках, тому що в них є маржа, прибуток, з яким вони мають жити, тобто вони не можуть давати кредити під менші відсотки, ніж ставка НБУ. Тобто це призведе до того, що буде зростання відсоткової ставки. Тобто Нацбанк, наскільки я розумію, домовляється з іншими банками про цей відсоток кредитування, що називається обліковою ставкою, правильно? Так. Тобто облікова ставка – це ставка Нацбанку, тобто, по суті, це взаємодія між комерційними банками, і на основі цієї облікової ставки формується вже відсоткова ставка в банках, але вона є вищою завжди, ніж облікова, тому що має бути якийсь відсоток для того, щоб банк теж міг функціонувати. Якщо, в принципі, говорити про кредитування і бізнес, то у 2021 році знаю багатьох підприємців, які наважилися, взяли відповідно кредити на розвиток свого бізнесу і від національних банків, і знаю, що інші банки також надавали такі кредити. Чи будуть вони актуальними у 2022 році? Як на мене, я думаю, кредитування завжди є актуальним, тому що весь розвинутий світ все-таки живе за рахунок кредитів. В принципі, взагалі наша кредитна система – це досить цікаво, банківська вся система, тому що, по суті, вона відбувається на перепозиченні, і досить часто люди живуть в борг, що для пересічних українців є іноді страшним, так, тобто вони цього боять. А для пересічного американця це є досить нормально, так, тобто це теж покоління, хоча якщо говорити про різні покоління, є зараз ця цікава градація покоління людей X, Y, Z, тобто X покоління – це старші ті, кому більше 60 років, це люди, які народилися і жили в Радянському Союзі, вони дійсно постійно заощаджували гроші. І в них є всіх, були кошти в банку на смерть, на чорний день, завжди складені речі на смерть. Тобто це люди, які завжди заощаджують. Наприклад, покоління Y, тобто якщо ми говоримо, це люди 30-50 років, тобто ті, хто бачили тяжкі 90-ті роки, вони зараз дуже хочуть жити в своє задоволення, отже вони готові працювати, вони готові тратити гроші, і якщо їм не вистачає власних коштів, то вони готові кредитуватися. Тобто це є нормальна тенденція, єдине, дуже гарним є, коли в людей елементарна фінансова грамотність. Тобто я стикалася з тим, що дуже часто люди не вміють порахувати відсоток, і вони не знають, скільки вони мають виплачувати. Так і з'являються швидко гроші. Так і з'являються ці швидко гроші. Насправді, в мене був теж досвід, пов'язаний з тим, що мені з цих швидко гроші дзвонили і пропонували теж кредит. Одразу скажу, що швидко гроші – це у нас умовна назва усіх кредитів. Так, тобто, кредити, як завгодно, тобто, це суть полягає в тому, різні фінансові компанії, які представлялись по-різному, скажімо так, тобто, це було без нас, ті, хто пропонували підвигідні відсотки індивідуально, які формуються, причому вони казали, що це може бути від 0,5% до 1,5% в день. Я кажу, ви розумієте, що це шалені кошти, тобто це більше 400% в рік. Вони кажуть, ви що?
Ну, на що ви так кажете? Ви ж можете значно швидше віддати, і ви не будете ніяких 400% платити. Кажу, ну розумієте, річна ставка рахується денно, множимо на 365 днів, і це буде річна ставка. Кажу, чи у вас якась інша? Ні, ну як ви, мабуть, не вмієте рахувати? Ну, кажу, мабуть. Але дійсно, дуже часто люди, от коли чують цю фразу 0,5%, це для них, ну, дуже гарно спрацьовує, і щиро вірять. Ще теж я коли чула фразу від пересічних людей, які сказали, то ти можеш взяти там кошти в когось. Основне, не підписуй ніяких паперів, а потім можна не віддавати. Ну, теж я вважаю, що люди, які таким чином позичають гроші, вони перед тим, щоб позичити, мають всю базу даних, родичів, знайомих, всі номери телефонів, адреси, вони можуть дуже швидко приїхати і назад забрати ці гроші, ну, скажімо, без розписки, так що... Ви говорили про покоління, покоління X, Y, а як щодо покоління Z? Як воно ставиться до кредитування і життя у борг? Теж я читала за покоління Z і, в принципі, спілкуюсь, ну, насправді, це теж цікаве покоління, як на мене, це покоління легких людей. Тобто, в принципі, вони живуть своє задоволення і, як на мене, вони, мабуть, ну, не люблять кредитів, вони взагалі... живуть сьогоднішнім днем, тобто я навіть чула про те, що говорили, оптимальним є виплата заробітної платні поколінню Z раз в тиждень. Тоді в них є стимул для роботи, бо коли проходить 3 дні після отримання заробітної платні, то вони перестають працювати, їм стає нецікаво. От. Тобто, ну, як на мене, все-таки от найбільшими бажаючим отримувати кредити є покоління Y, тобто люди, які вже займаються бізнесом, які купують нерухомість, які купують там різні споживчі кредити, беруть для того, щоб сьогодні вже мати те, а не відкладати, так як покоління X, для того, щоб через 10 років чи 15 настало світле майбутнє. А в покоління Z я вважаю, що покоління X, Y пропрацювали для того, щоб вони були щасливі, ці лишать нерухомість, ці залишать якесь майно, і вони живуть своє задоволення. Якщо продовжити говорити про бізнес, то йдеться і про інвестиції із-за кордону. Знаємо, що у 2021 році вони нібито зменшилися, цей потік інвестицій. Що чекати у 2022 році? Ну, теж з аналітики, то, як от продивлялася я, то, як на мене, якщо говоримо за перших півроку, то перших, навіть перших 9 місяців 2021 року за рівнем іноземних інвестицій це було 4,8 мільярдів доларів. Це, по суті, той показник, який був річним в 2017 чи 2018 роках. Тобто, по суті, за 9 місяців таким чином надійшли ці іноземні інвестиції. Тобто, ну, як на мене, це досить гарні показники. Тобто, не зменшилася кількість, як багато хто каже і думає, що ті інвестори навпаки йдуть з України. Це все міфи, навпаки вони... Ну, як на мене, мені здається, ми навіть, якщо дивимося в межах Луцька, в принципі, інвестори працюють, вони... гарно зацікавлені. Якщо ще більше міста, то ми бачимо, що все-таки спільні підприємства функціонують, поступово оновлюються. Це свідчить про те, що... 4,8 мільярди доларів, ви сказали, правильно? А я читала про заробітчан, які за 2021 рік принесли вдвічі більше грошей сюди. Розкажіть, чи є це дуже багато людей? В принципі, якщо говорити про людей, то вони діляться на дві половини. Одні кажуть, що це класно, що до нас приходять гроші від наших заробітчан. Інші кажуть, що ні, бо все-таки ми не створюємо додану вартість. Так. Яку позицію підтримуєте ви? Я теж погоджуюся, що насправді, ну, це як є і плюси, і мінуси, оскільки заробітчани, які за кордоном працюють, вони дійсно створюють додану вартість в іншій країні. І це призводить до того, що частину коштів вони сюди надають, тобто це додаткова кількість грошей в обігу нашої країни. Але теж, якби вони працювали в Україні, то створюючи цю додану вартість, вони могли би досягати кращих результатів, і відповідно Україна від цього вигравала б.
Тобто все-таки краще, аби приїздили сюди і тут починали працювати? Чи все-таки нехай якась частина добра, щоб вона залишалася за кордоном і ви мали якийсь стабільний дохід вливання в економіку? Так, але треба теж розуміти, що, по-перше, ну, частина наших громадян, бо теж за різними оцінками, говорить їх 5-7 мільйонів, які працюють за кордоном. І треба розуміти, що частина з них нелегалів, ну, майже половина працюють нелегально. Тобто вони докладають зусиль для того, щоб легалізуватися. Там. Вони там працюють, і коли вони членів своєї сім'ї забиратимуть до себе, то цих коштів вже не буде в економіку. Це теж треба розуміти. Які прогнози щодо ВВП у 2022 році? Я теж сподіваюся на поступове невелике зростання, теж в межах 3-4%, тому що говорять про те, що і 21 рік це було, по-моєму, 3,6%, тобто і прогнози на наступний рік теж будуть, ну, приблизно такими. Тобто, в принципі, поступово ВВП в нас зростає, і це є великим позитивом. Щодо балансу між імпортом та експортом, все-таки ми більше продаємо чи більше купуємо? 21 рік значно краще, ніж 20-й, тому що в 20-му році в нас було негативне сальдо, тоді як в 21-му воно стало позитивним. Це теж на середину 2021 року, і це було десь в межах 400 мільйонів. 450, якось так, хоча той же період 2020 року був мінус 700 мільйонів. Тобто те, що в нас позитивне сальдо, це є дуже добре. Роз'ясніть простішими словами, про що ви говорите. Позитивне сальдо означає те, що ми більше продаємо, ніж купуємо. Тобто це свідчить про розвиток економіки, коли експорт перевищує імпорт. Тобто це міф, що якщо ми можемо більше купити із-за кордону, то ми себе краще почуваємо. Навпаки, ситуація, якщо ми продаємо більше, якщо ми продаємо, тобто це означає, що ми виробляємо продукцію, ми маємо цю, створюємо нову додану вартість, відповідно, додаткові кошти, і це призводить до того, що ми поступово нарощуємо обсяги. Просто я знаю, що є дуже багато підприємств, які в Україні мають свої філії, де абсолютно, якщо говорити про швейну промисловість, то привозять сюди тканину, привозять сюди вже готові макети одягу, а тільки українці відшивають і знову ж таки відправляють за кордон. Угу. І от дуже в багатьох людей питання, чому, наприклад, тут не можуть якусь місцеву тканину купувати, не можуть місцеві дизайнери над тим зрештою працювати. Чому так стається? Це через те, що некваліфіковані люди в тій чи тій сфері, чи просто немає довіри тут до того, що саме в Україні виробляється? Ні, як на мене, мабуть, все простіше. Тобто, якщо ми говоримо за транснаціональні корпорації, ТНК їх по-іншому називають, ну, тобто, це коли фірма, яка має філії в різних країнах, то насправді все дуже просто, тобто, є певні вимоги до бренду, до тканини, до лекал, тобто, якщо ми говоримо за якийсь відомий бренд, ну, не буду назви називати, щоб не рекламувати нікого, то в них продукція є, ви можете дивитися на реликах, що може бути виготовлено в Індонезії, в інших країнах, тому що це пов'язано з тим, що оплата праці в цих країнах є менше. І, відповідно, знову ж таки, собівартість формується від матеріалів, сировини, які витрачаються, витрат на оплату праці. І якщо, наприклад, країна, в якій одна година роботи коштує $50, призведе до того, що цей товар буде здорожчуватись. Якщо ж буде оплата праці в межах 10, відповідно, це цих $40 є економії. Дуже часто, що от саме виробництво, ну, різноманітних брендів зорієнтоване в країнах, в яких оплата праці є дешевшою. Тобто там же, ну, якщо є вимога, щоб сировина, так само, от як ми говоримо за Макдональдс, так, тобто він є по всьому світу, це теж, ну, загальна мережа. Просто я знаю, що раніше дуже багато таких філій було в Китаї, а от, власне, через коронавірус вони часто перенеслися навіть на Східну Україну, попри те, що не близько до кордону з Європою, але вигідніше таким чином вести наземним шляхом за кордон, ніж... Ну, тобто це пов'язано з бажанням здешевити, да, зекономити, зменшити собівартість і, відповідно, робити товар доступнішим. Хоча теж, якщо говорити, от я колись читала за різноманітні бренди, то теж в різних країнах, ну, вони говорять про те, що бувають різної якості, тобто один і той самий, але теж, для прикладу, ну, можуть бути, тобто тільки певні країни, в яких
виготовляється, тобто там на ярличку написано, де вона виготовлена, і якщо це європейська країна, то ціна буде дорожча. Яким загалом буде 2022 рік економічно для України, на ваш погляд? Ну, на мій погляд, я оптимістка, відповідно, я вважаю, що 2022 рік має бути хорошим. І я прихильниця того, що все-таки наше життя лише на 10% залежить від тих подій, які відбуваються, на 90% від того, як ми це сприймаємо. Тому я оптимістично налаштована, що все-таки як, коли жителі нашої країни будуть позитивно мислити, будуть розвиватися, то загалом це, ну, гарно вплине на економіку. Я вважаю, що все-таки сподіваюся на те, що корона відступить, відповідно, будуть більші можливості для розвитку бізнесу, в просування нових, скажімо, інвестиційних проєктів, тобто буде взаємодія з іноземцями, це покращиться і це призведе до того, що буде позитивно. Дякую вам за нашу сьогоднішню розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостею студії була Оксана Урбан, доцентка кафедри міжнародних економічних відносин Луцького національного технічного університету. Це програма «Актуальна». Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.